Коротше, подивився я тут перший сезон серіалу «Обі-Ван Кенобі». Думав, зараз як дістану свого лазерного меча, візьму його в руки та почну карати всіх ситхів, ну а потім візьмуся і за всю русню мерзотну. І на це були причини, тому що фанати чекали серіал більше ніж 15 років. Ну або просили фільм, саме про того Обі-Вана Кенобі з епізода 3. Hello there. Ну або всім просто було цікаво подивитися фільм, в якому старий чолов'яга днями дивиться на маленького хлопчика через бінокль та жаданно хоче показати йому свій лазерний меч. Коротше, очікування були значно вищими, ніж рівень моїх жартів. Ну і щось добряче розчарував мене цей Обі-Ван Кенобі. Місцями розсмішив своєю тупістю, де змусив отримати 50 мг крінжатину внутрішньо, а місцями викликав таку бавовну, яку Росію тільки очікує у найближчі дні. Так, я не головний фанат «Зоряних війн» у світі та не святкую кожне 4 травня одягнений як принцеса Лея чи Джаба Хат. Я не чекаю 4 травня для того, щоб вдягнутися в Джабу Хат. Ну і поки ви всі не можете заспокоїтись від цих феноменальних жартів та почуття гумору ведучого, ви можете автоматично поставити лайк і підписатися на канал. Ми починаємо спуск до глибин якості нового серіалу від Disney+, Obi-Wan Kenobi. Ну а для більш зручного способу цього огляду, я б хотів поставити 10 незручних питань стосовно цього самого серіалу. Будуть маленькі спойлери, але повірте, вам краще не витрачати свій час на цей проект і точно не сподіватися на його продовження. Маємо надію, цей день не прийде. Поїхали! Питання номер 1. Що в біса трапилось з Обі-Ваном Кенобі? Буду говорити прямо. В серіалі нам показують якогось люнтяя та невдаху, а не одного з сильніших майстрів володіння силою всій галактиці. Вибач. Так, у цього героя обличчя Евана Макгрегора. Він поводить себе як Еван Макгрегор та роздає інтерв'ю наліво та направо від імені Евана Макгрегора. На перший погляд, це той самий персонаж із перших епізодів, так? Проте тут є один момент. Чоловік, який пройшов війну клонів, вбив насправді ні Дарта Мола, вбив насправді ні Енакіна Скайуокера, дідуля, який знущався над Дартом Вейдером в епізоді 4, того Обі-Вана Кенобі немає. Замість цього в серіалі ми бачимо ось це. Будь ласка, у мене родина. Ще слово, і я заберу все. Щось хочеш сказати? До всього вищесказаного, Обі-Ван Кенобі ще й зовсім перестав володіти силою та своїм мечем. По сюжету картини пройшло десь 10 років, і Обі-Ван, який з дитинства вчився володіти силою, був пов'язаний з нею адамантовим ланцюгом, просто не може нічого зробити самотужки та корчиться від спроби підняти об'єкт джедайськими трюками. Ну, це теж сама логіка, коли ви приходите в спортзал через 10 років і не можете відкрити двері шафи для перевдягання. Ну, ви ж не були тут 10 років, і тепер у вас зовсім немає сили, так? Протягом 5,5 серії ми спостерігаємо ось такого Кенобі. З тобою все гаразд? От посмотри на себе. Ради чого ти працюєш? От скажи мені, ради чого живеш? Життя твоя отак і пробіжить. А потім почнешся вже, а тобі вже 65 років. І що? А потім сценаристи дістають з кишені крутий монтажно-мотивувальний момент та повністю переписують характер та сили героя. Про цей момент трошечки пізніше.
Питання номер два. Де дідька вчилися сценаристи? Чому еволюція персонажів така дивна? Я хочу розібрати проблему на прикладі Ревеси Вандер. Просто послухайте. Історія починається з того, що її, як юного джедая, застають в храмі та вбивають. Так, це досить дивно для початку будь-якої пригоди, але поговоримо про це пізніше. Після цього вона косплеть Росомаху та виживає. Ой, як зручно. Коли він пішов, я прикинулась мертвою. Ховалася поміж тіл. Відчувала, як вони холонуть. За допомогою класичного методу, а саме поганого сценарію, вона вступає в одну з найсекретніших організацій імперії та стає однією з сестер інквізиції. Робота в неї, звісно, непроста, але хтось повинен її виконувати. Вбивати людей, не слухати начальника та поводити себе як повне стерво. Людяність його згубила. Ось він. А знаєте, яка у неї головна мотивація? Ні, не темна сила чи жадоба влади. Насправді вона хоче вбити Дарта Вейдера. Ти не служиш йому, чи не так? Ти полюєш на нього. Дай мені допомогти. Чому я маю тобі довіряти? Ми хочемо одного і того. Справді, Обі-Ван? Ти справді хочеш, щоб Енакін помер? Де ти був? Під час допросу полоненого Обі-Вана Кенобі вона домовляється з останнім про замах на Вейдера. Замах, як ви розумієте, максимально тупий та невдалий. Він вчинив мудро, що використав тебе проти мене. За такі дії Темнолорд вирішує нагородити її та встромити свій червоний меч прямо в тіло геніального комбінатора. Рева вмирає. Знову. В останні моменти свого життя вона знаходить та продивляється голограму від прийомного батька Лей, який просить Бена бути обережним і розуміє, що є ще одна дитина. І ви будете сміятися, проте вона знову косплеїть Росомаху та звичайнесенько собі дістається на планету Татауїн. Тут у неї з'являється незвідки пунктик вбити малого, хоча він нічого не зробив героїні та не є загрозою або причиною нападу. Я шукаю фермера на ім'я Овен. Якось за допомогою Google карт, напевно, вона легко знаходить будівлю, де живе Люк, і починає неймовірно захоплюючу погоню за дитиною. В чорних декораціях, у чорній кольорокорекції та в чорному одязі ця геній бігає за хлопцями. Після цього вирішує не вбивати Люка, а стати доброю. В останні моменти серіалу з її участю вона плаче та розуміє, що у всіх наступних епізодах та спін-оффах її не буде, тому що вона не персонаж, а лише не прописано сценаристами щось. Але був момент, який здивував мене ще більше та спровокував напад гучного сміху в кімнаті. Це сцена перетворення Обі-Вана Кенобі у Супермена. Ця трансформація виконується за допомогою чудо-монтажу, як зазвичай у цьому серіалі. Stop it. Get some help. Так ослаблений та програвши битву Обі-Ван під завалами ґрунту, починає шукати сили для спасіння і знаходить їх у вигляді спогадів про дівчину, яку він зустрів всього 3 дні тому. Але у нього є і більш мотивуючі моменти за своє життя, як, наприклад, НК-66, вбивство сотен джедаїв, створення нової школи джедаїв. Ні. Сценаристи вважають, що маленька дівчина у вигляді флешбеків – ось що мотивує кожного чоловіка під 2 тонами ґрунту. Якщо ж ви шукаєте більш якісну схожу історію, краще подивіться Логан. Питання номер 3. Навіщо в цій історії так багато прохідних персонажів? Серіал просто переповнений другорядними і навіть основними персонажами, які не розкриваються у ході сюжету, є просто такими собі омажем на стереотипи.
старі фільми, мета-іронію або анімаційні фільми. Як можна було не розкрити інквізиторів, хоча вони є одним з головних антагоністів проекту? Чому п'ятий інквізитор весь час бігає з дивним обличчям і ніяк не проявляє себе до кінця проекту? Чому прийомні батьки Люка не розкриваються і запам'ятовуються більше ось цією крінжовою сценою, ніж своєю грою? Люк! Чому вони стоять так близько? Люк! Люк! На що вони розраховують? Ну і вишенька на торті саме для мене персонаж Хаджа, фейковий джедай, який не знає, хто він такий і не розуміє, що він хоче. Забирайся геть. Яка нагорода за мою голову? Мільйон? 2 мільйони? Неважливо, бо ти її не отримаєш. Ти не джедай. Перетворюється злиходія на героя просто так, ніяк не закінчує свої пригоди та не впливає на події основних персонажів після другого епізоду, хоча є активним учасником подій до самих титрів. Ні. Леє! Їй треба побути на самоті. Пообіцяй, що відвезеш її додому, Хаджо. Щойно я опинюсь якнайдалі. Даю тобі слово. Хоча я знаю, слово брехуна і фальшивого джедая мало для тебе важить. Воно важить достатньо. Чому не можна було просто дати померти цьому персонажу та показати його еволюцію від злочинця до гарної людини? Це просте рішення закрило б його арку та зробило б сюжет більш повноцінним. І так, Хаджа просто зникає в фіналі, тому ми не знаємо, що він робив далі. Це абсолютно штучно створений індійський персонаж для кількості, квоти та заповнення хронометражу у проєкті. Здається, я був правий. Питання номер 4. Хто відповідає за тестові покази картини і чому не були вирізані сцени погоні та паркур? Окрім того, що в серіалі є багато компонентів, які не працюють, я особливо хочу показати вам кілька сцен паркуру та погоні, які створені компанією з Голлівуду. Замість тисячі слів – сцени рівня Майкла Бе. А ось сцена, через яку нові месники можуть вже просто не виходити. Ну і на десерт ще одна. Лея! Ні! Чекай. Питання номер 5. Навіщо було брати настільки погану акторку на роль Лей? Я сам батько і розумію, що діти – це святе, але сьогодні дійсно існують багато талановитих актрис, які не є дітьми продюсерів чи директорів кастинг-агентств. А вони, ну, просто талановиті, їх треба, знаєте, шукати. Один з найпопулярніших прикладів недалекого минулого – Хейлі Стенфілд. У 2010 році ця молода суперзірка знялася в вестерні «Залізна хватка» разом з Меттом Деймоном та Джефом Бріджесом. І за цю саму роль одразу отримала номінацію на Оскар. На той час їй було 14 років. Або давайте згадаємо дітей серіалу «Димні дива», які прекрасно відіграли свій дебют у великому кіно. Ну або маленького Локі в одноіменному серіалі «Локі». Всі ці діти – прекрасні актори. І ніхто не говорить про них як про дітей, про них говорять як про акторів. Але актриса Віван Ліла Блеєр, крім того, що має бісячий вигляд та міміку рівня Чака Норріса, ще й погано бігає, через що її дублює переодягнений під дитину карлик. І так, у неї дуже складний ім'я та прізвище. Так, я чую ваші слова про те, що це негуманно і так не можна говорити про дітей, але ми зараз спілкуємось не про дітей, а про актрису. І якщо погану гру не бачить продюсера
або режисер це побачать глядачі. Просто проаналізуйте її емоції в цій сцені. Для розуміння, в цей момент вона ніколи не бачила та не знала своїх родичів і навіть не знала людей, які б знали її батьків. І ось Обі-Ван Кенобі хоче нарешті відкрити їй цю таємницю. Але просто подивіться на її обличчя. Коли я раніше казав, що не знав твоїх батьків, принцесо Лея Органа, ти мудра, прониклива, добросердечна. Це ти успадкувала від мами. Давайте я вставлю трошки інший текст. Лея в Сільпо – крута акція на картоплю. Лея, Лачен та Притула зібрали на атомну бомбу. Лея, Путін здох. Лея, тут просто без шансів. Питання номер 6. Чому Кенобі варто засудити за вбивство мільярдів людей? В фіналі серіалу глядачу дають можливість подивитися на битву між Вейдером та Обі-Ваном. Сцена, до речі, знята прекрасна та є однією з кращого, що дарує цей серіал за 4 години свого хронометражу. Проте є й дивний момент. В кінці Обі-Ван Кенобі перемагає Вейдера та не вбиває його, а плаче, розвертається та спокійно покидає планету. Бувай, Дарт. What? Чому в момент, коли Вейдер вже не має сил, не можна було його знищити та врятувати всю галактику від майбутніх смертей? Особисто я цього трошки не розумію. Ось, дивіться, цей момент повністю на руках боягуза Кенобі. Я нагадаю, що за Кримінальним кодексом України бездіяльність – це співучасть у злочині та карається позбавленням волі. I felt a great disturbance in the force, as if millions of voices suddenly cried out in terror and were suddenly silenced. Питання номер 7. Чому Дарт Вейдер такий психічно нестабільний та погано прописаний як лиходій? Темний лорд останні роки регулярно з'являється у проєктах Зоряних воїн у вигляді камео. Проте у яких камео? Тільки подивіться на сцену вбивства людей зі Згоя 1. Або ось цю маніакальну стихійність в грі. Вейдер же ж в цьому проєкті це персонаж, який хоче помсти з виглядом абсолютного спокою, але по суті істерить, панікує та не може навіть переконатися, що вбиває людей, в яких встромляє свого меча. Крім того, цей псевдотемний лорд не може вбити джедая, який 10 років не використовував свої сили. Знову ж до порівняння, це як боксер, який чемпіоном світу по боксу, не може здолати професійного бійця, який не займався спортом останні 10 років. Головною особливістю Вейдера як персонажа є страх його появи. По суті, це створіння, яке може вбити навіть одним поглядом. Абсолютне зло, як на мене. Зупиніться! Тату! Будь ласка, ні. Я бачу його навіть не аналогом Джейсона Крюгера чи якогось демона із сучасних горорів, а більше як алегорії на тайфуни, цунамі чи астероїди. Ви не можете його зупинити, тільки тікати від нього та сподіватися, що він вас не знайде. А робити з нього немічного, як у цьому проєкті, не дуже гарна ідея. Ось вам один приклад. Він може зупинити корабель силою та розірвати його на шматки за пару секунд, та вже через мить відпустити наступний такий самий, проводжаючи його покерфейсним поглядом. It was at this moment that he knew. He fucked up. Або ось ще приклад. Лорд Ситхів вбиває кожну людину на своєму шляху, але не може схопити та перекинути до себе занепалого джедая через маленький вогник. Хоча для майстра сили це просто смішна перегородка. Як для вас лист зім'ятого паперу, я вважаю. Хоча, якщо ви русня, то ви вже і не пам'ятаєте, що таке бумага. Ну, знаєте, там біла така. Ну, окей. Огонь! Стріляй у нього! Нічого не видно! Зупиніть його! Вперед!
не можу пройти. Сценаристи не змогли і не хотіли зробити Вейдера цікавим, продуманим та складним персонажем. Замість цього нам подарували Енакіна Скайуокера з другого епізоду, який ще більше втратив розум, проте став сильнішим та могутнішим. Питання номер 8. Чому персонажі не вміють помирати? О, тепер саме час поговорити про містику. В серіалі ми бачимо, що персонаж Ребеси Вандер помирає два рази. В дитинстві, коли її вбиває Енакін, а потім її протикає вже темний лорд Вейдер у шоломі. Але згодом цей же персонаж спокійнесінько бігає по пустошам Татуїна, показуючи усім тілом та поведінкою, що людина, пронизана світловим мечем, має незначний дискомфорт і легке поколювання в районі серця. І цей приклад не унікальний. Головного інквізитора теж вбивають, і він теж залишається живим. Привіт, третя сестро. Думаєте, хоч є одне пояснення в серіалі про те, як ці герої залишаються живими? Ага, може ви ще чекаєте на розуміння того, чому в системі Татуїн дві зірки і лише одна тінь на планеті? Питання номер 9. Коли вже сценаристи Зоряних війн перестануть використовувати шаблонний прийом про косоокість клонів? Нові серіали повернули та помножили проблему близорукості штурмовиків. Ось приклад з «Мандалорця». Але це була навмисно зроблена відсилка і, на мою думку, досить смішна. Ну а вже в Обі-Вані вас будуть чекати ось такі сцени. Ну от як можна не влучити по цілях в таких умовах? Причому в цьому моменті ми бачимо, що на полі бою немає жодного тіла чи пораненого бійця на стороні Кенобі, тільки мертві клони. Тобто штурмовики взагалі не змогли влучити в жодну ціль. Тоді друге питання. Як ці хлопці захопили всю галактику, прибрали до влади всіх політиків та знищили всіх джедаїв? Цей прийом вже навіть не мовітон, а просто образа для сучасного глядача. Це реально мерзкий прийом. Питання номер 10. Чому найцікавіше творці вирішили показати нам в останні 20 хвилин останньої серії? В серіалі ви побачите і несподіване камео, і фразу камео, і легендарну битву, і канонічний вигляд Обі-Вана Кенобі, і це все... Так, ви побачите в останні 20 хвилин останньої серії. Попередньо ж ваші очі будуть насолоджуватися тільки шмарклями, кепською акторською грою і крінжовими сценами бігу дітей. Якщо ви не маєте матеріалу для того, щоб зняти 6 епізодів, не знімайте серіал. Зробіть краще двохсерійний спешл для вашого стрімінг-сервісу або фільм для великого кіно. На мою думку, це точно буде набагато цікавіше, ніж соло або епізод 9. Всі ці питання – це лише вершина айсбергу. Історія має чималі проблеми з темпом пригод та з філерністю всього показаного. Спецефекти місцями викликають іспанський сором як ось тут, або ось тут. Ну і головне, серіал просто чхає на канон. Наприклад, чи згадував Люк Скайуокер, як за ним по Татуїну бігала чорна скажена жінка з кульгавою мотивацією? І чи змінила б це його життя, як ви думаєте? Як це не дивно, відповідь ні. Люк навіть в серіалі на наступний день просто стоїть і посміхається Кенобі. А ось ще одне питання. Чому в епізоді 4 Люка попереджають про таємного незнайомця та застерігають від зустрічі з ним, хоча в фіналі серіалу ми бачимо ось це. Хочеш познайомитись? Привіт. Серіальний формат – ось головна проблема цього проєкту. Це могла бути цікава історія, наповнена відсилками, яскравими битвами та захоплюючими історіями, але це потрібно було вмістити в 1,5-2 години часу, а не розтягувати гуму на 6 серій по 40 хвилин та змушувати нудьгувати 90% цього самого часу.
Як це не дивно з урахуванням всього сказаного, я не люблю критикувати проекти або новини. Негатив – це найпростіший і найбанальніший шлях до уваги глядачів. Ну і принцип «зніми краще» ніхто не відміняв. Я хочу зазначити тільки наступне. З того часу, як Дісней володіє правами на франшизу «Зоряні війни», вийшло дві непогані стрічки та один чудовий серіал. І це з урахуванням того, що за цей час зняли десь 10 проєктів. Мишина компанія не розуміє, як зробити так, щоб повернути ту магію, яку дарував Джордж Лукас. We have to face one hard reality as a country. The new Star Wars was not as good as everyone thought it was. Це питання таланту та його наявності у творців сучасного Голлівуду його просто немає. Що буде, те буде. Якщо б не режисер Джон Фавро та його мандалорець, я б сказав, що кожен проєкт, що виходив за останні 17 років по франшизі «Зоряні війни», був провальним. Але мандалорець рятує надії фанатів і тільки тихенько додає. This is the way. This is the way. This is the way. Чи перевдягались ви коли-небудь принцесу Лею, коли ваша дівчина їхала на роботу? Чи схожа ваша зачіска на стиль Чубаки? Та чи дивились ви цей прекрасний серіал? Залишайте свої думки в коментарях, ми відповімо на кожен з них. Ставте лайк та поширюйте це відео. Ну і підписуйтесь, у нас ще попереду багато цікавого і ви станете першим, хто дізнається про ці новини. Величезна подяка за допомогу Олівії за редагування сценарію та Ліді Лісові за створення обкладинки до цього відео, а також кожному з вас, хто додивився до цього моменту. З вами був Танос, обіванайте!